Сьогодні у нашій області із робочим візитом перебував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він взяв участь у форумі, присвяченому децентралізації. Побував також на одному з сільськогосподарських підприємств. На завершення Володимир Гройсман взяв участь у закладенні капсули під будівництво центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль». Реконструкцію веслувального каналу планують розпочати вже найближчим часом.